До меморіальної стели пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції на Сході прийшли родини загиблих військовослужбовців, учасники добровольчих формувань та представники громадськості, каже керівник Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькому Володимир Шубковський. Сьогодні в нас не просто 29 серпня, сьогодні це сама найбільша втрата для України. Сьогодні, по офіційним даним, загинуло 350 чоловік під час Іловайської трагедії. Тому цей день був визначений як основний день, день пам'яті по всіх загиблих України. Ми віддаємо шану, ми пам'ятаємо. Поки ми пам'ятаємо по своїх побратимів, поки ми пам'ятаємо по своїх хлопців, вони живі, і ми за них завжди будемо молитися і будемо пам'ятати. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих бійців, наших побратимів. Наших самі це погибли самі цвіт нашої нації, які не взирає ні на що в тяжкі роки для країни. Вони взяли в руки зброю і пішли захищати її і ціною свого життя. Плине кача поти сині, плине кача поти сині. Сам не знаю, де погину. На Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове, священики, військові капелани на чолі з митрополитом Хмельницьким і Кам'янець-Подільським Православної Церкви України відправили панахиду за героями хмельничанами. Подай, Господи, усім убієнним рабам Божим, кого ми тут сьогодні поминали, імена яких Господь тільки відає, і сотвори їм вічною пам'ять. Дружина загиблого Бойка Олександра Світлана розповідає, що поховала чоловіка 2 роки тому. Я сюди приходжу як мінімум раз в тиждень, вже на протязі 2 років. 19 серпня було 2 роки, як ми ховали чоловіка мого. Насправді, час він не лікує, і це назавжди ця біль. Просто це наша біль, вона всередині нас, і ми з нею живемо. Тому що завдяки цим хлопцям мирне небо над нами. І вони там зупинили в свій час війну. Це такий день, який потрібен нам, таким як ми, військовим хлопцям. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.